Дорожників звинувачують у великій ДТП. Йдеться про торішню аварію на Рівненщині. Тоді на водохрещі під обласним центром загинуло 10 прочан. Проти посадовців служби автомобільних доріг області відкрили кримінальне провадження. Цього вимагали родичі загиблих та захист водія, якого обвинувачують в аварії. Справу порушили за неналежне виконання обов'язків. Одразу після ДТП встановили, що дорога через сильні снігопади була в поганому стані. Це стало супутньою причиною зіткнення мікроавтобуса та вантажівки. Призначені ряд експертиз, проводяться допити свідків з метою встановлення осіб, які мають пряму причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення.